Привіт, слава Україні! Вийшов на річку Південний Буг, сьогодні половити карасика. Сьогодні в планах пошукати карасика на удочку з боковим кивком і поплавок. Поплавок у мене буде на ультралайті. Дуже зручно, можна далеко закинути такою оснасткою. Прикормити сьогодні планую декілька місць, так як у нас карасик тільки-тільки починає тут прокльовувати. Так що непонятно, де він зараз буде. На інших ставочках, там де ми рибалили карасика, наприклад, що в останньому відео, там карась вже не клює. Там він зараз хворіє після нересту. Прикормлювати сьогодні буду ось такою кашкою, чисто на карася. Вона годиться як для поплавочної ловлі, так і для рибалки на донку. Варив її по такому рецепту. В кастрюлю наливаю 5 чашок води. Як тільки вода закипіла, засипаємо одну чашку перловки і варимо на середньому вогні 20 хвилин. Потім одну чашку пшона, пів чашки овсянки і пів чашки манки. І варимо ще 10 хвилин. Відправляюсь на город, який в мене знаходиться прямо біля хати, 10 соток. Викопуємо молодого часника, знадобиться 2 пагони. І додаємо нашу кашу. Далі засипаємо 4 чашки жареної макухи і все ретельно перемішаємо. Каша на карася готова. Точний рецепт каші і вудочки, на які ловлю, буде в описі під відео, кому цікаво. І сипухи жменю. Інше місце ось тут. Прошлі роки полюбляв тут рибалити. Вода нарешті в нас уже так не несе. Але болото є, треба було чоботи вдівати. Зараз якось зайдемо. Чекаємо, поки карасик занюхає нашу прикормку. Це треба приблизно десь годинку. Пошукаємо карасика так. Покидаємо. Черв'ячок буде у нас насадка. Солом'яний. Просто топ на карася. Раніше в дитинстві спеціально викопували таку ямку. Ой, Паша, що зараз розсипе того черв'яка. Десь метр на метр і глибиною приблизно 20-30 сантиметрів. Ставили туди соломи, ту ямку, і поливали, або дожді йшли. І назавжди був свіжий черв'ячок. Просто топ на карася. Так, синоптик сьогодні дождя не передавав. Так що, думаю, буде все ок. В двох словах про мою поплавцеву снасть на ультралайту. До основного шнура прив'язуємо флюорокарбон 0,23, 1,5-2 метри. Далі на флюорокарбон цепляємо один стопорок. Це для поплавка потрібно. Далі скользящий поплавок. У мене з тестом 4 грами. Грузило, якраз тут теж 4 грами. Петля. На петлю чіпляємо повідець. Приблизно 20-30 см. Із флюорокарбона 0,18. Для чого потрібен флюорокарбон? Він більш жорсткий і не так плутається при забросі. Ну, взагалі-то майже не плутається. Ну і рибка його менше бачить. Якщо рибалити на ліску повідець, то треба ставити 0,12-0,15 максимум. Так що отака снасть. Рибалю я нею вже доволі давно. А ну, попробуємо зараз в проводку половити.
Боже, крупна плітка підійшла. Опа. От чому прикол ультралайта з поплавком. Закинув аж майже на середину буга. Продовжую тестувати 7-метрову вудочку для бокового кивка з тестом 15-40 грам. Поки подобається. Вудка йде з таким ковпачком в комплекті. Прям ідеально для бокового, вважаю. Катушка в мене ще старенька з Аліекспресу, практично не вбиваємо. Є на катушці отакий ричажок, зараз покажу, якось говорив, покажу відео, як вона розбирається. Раз, так що пуля знімається. Катушка елементарна, тут вона практично вічна. Нема там тут чому ламатися. Щолки защолкнуть. І є тут фрикціончик. Регулюєш. Можна зажати повністю. Єдине, що на праву руку тут не можна переставити так, щоб на ліву. Катушку ще я з Аліекспресу купував. Так, мормишку я прив'язую до бланка. Так, щоб кивок був вільний, він, виходить, так іде дугою і не травмується. Прив'язую резинкою. Тут я ізолентою зробив упор на бланку. Це потрібно для того, щоб як іде удар, а це завжди буває, повірте. От, ковпачок впирається цей ізоленту і не ламається вершинка. Це біда прям всіх бокових кивків. Якщо так не зробити, то просто будете ламати цю вершинку. Так. Перебрався я на іншу водойму, тут ще не був ставочок. Розвідуємо нові місця, так сказати. Сьогодні зі мною ще жінка. Пошукаємо карасика зараз. Дві поплавочки, боковий кивок і ще взяв одну донку. Ну, на донку я це так побачив. Покашка таж. Там щось рибка зовсім мовчить на бугу. Прямо біля очерета прикормлю. І право. Місце таке класне. Позаду нас тут садок такий шикарний. Це яблуні, що у нас там ще є. От тут взагалі. Вон який садок. І донечку закинув. Так. Сигналізатор трясогузка
Кому треба такі, то пишіть в Оліксі. Підписники мене також запитували, як рибалити таким сигналізатором на сильний течії і на міленькому якомусь ставучку з маленькими кормушками. По-перше, при сильній течії просто примотуємо тут якесь грузило, наприклад, 15-20 грам просто ізолентою. Можна його тут примотати, тут, ну, регулюємо. Коли дуже натягує течія нитку, просто регулюємо, підбираємо як треба. А щоб прибалити на ставочку і на маленькі кормушки, щоб сигналізатор не відтягував, не підтягував саму нитку і кормушку, ми ставимо противовіс. До цієї трубочки проматуємо грузик на якоїсь палочки. Ну, пізніше покажу, як зробити більш детальніше. І просто груз переважає сюди, і ми підбираємо під любу кормушку. Можна настроїти навіть дуже-дуже делікатні покльовки. Якось візьму відео, покажу, як більш точно це зробити. Ну, в нього дуже класний плюс, що можна бачити оце покльовку ось так. Прямо дивиться. Це реально зручно. І при підсічці просто вудлище сигналізатору залишається на стійці. І це теж великий-великий плюс. У мене кормушка 60 грам. Я зараз закинув з кашею. Ну, бачите, все окей. Якраз і підбирав. Кормушки оранж. Так, все. Тепер чекаємо покльовочку. Трошки фрикціончик попустимо. Буду щось файне клюне. Щоб мій фідер не зробив ноги. Фідерне вудлище у мене 3,60. Катушка Cast King Sharky 3 з Аліекспреса комплект. Юлька нашого карасика взяла. Камера була виключена, тільки ця, що поплавок знімає. Гарний, да? Угу. Клас. Перший карась на новому водойомі для нас. Час замочити садка. Донку я склав. У неї взагалі повні нулі. Та й тут рибаків місцевих попитав. Кажуть, на донку поки не клює. Поки поплавок в пріоритеті. Я там не зможу камерою показати кивок. Прям в комишах Юля ловить. Придержай другою рукою таку вудочку, легше буде. Є? Так. Не спіши. Давай. Ох, який красивич. Молодець. Трошки карасик додається. Після цього карася зненацька пішов дощ. Прийшлося швиденько ховати камери, щоб не намокли. Зачекаємо, поки розпогодиться, щоб повернутися до цього ставочка. Підтримайте відео лайком або дізлайком. Дякую за перегляд. Чекаю на вас в наступних відео.